Вже більше 65 років в Мукачеві працює обласна дитяча лікарня. За цей час медичний заклад зазнав чимало змін та реформ. На сьогодні у лікарні функціонує 14 стаціонарних відділень. Є поліклінічне відділення, приймальне відділення, крім цього, і реабілітаційний центр для дітей з ураженнями центральної нервової системи. Ми маємо 447 ліжок, це лікарня обласна для лікування дітей різного профілю з усіх районів області. Є два відділення анестезіо-інтенсивної терапії, одне відділення на 12 ліжок для дітей новонароджених, інше відділення від 1 місяця до 18 років – 6-ліжкове. Щороку в поліклінічне відділення по допомогу до лікарів звертається більше 160 тисяч дітей. Стаціонарно у медичному закладі лікується більше 13 тисяч. Звичайно, є перегрузки, є більша нагрузка на лікарів, тому що більшість все-таки йде в дитячу поліклініку з районів області. Це є теж проблема, тому що її, в кінці кінців, треба буде вирішувати, щоб рівень надання допомоги дитячому населенню і в районах краще покращувався. Медичний заклад оснащений обладнанням, приладдям та інструментарієм, що дозволяє на високому рівні проводити обстеження і лікувати дітей області. Минулого року в лікарні провели ремонтні роботи та замінили опалення у поліклініці з північної сторони. Ще є друга половина, яку би нам хотілося зробити. Є проблеми з тим, що треба покрівлі міняти на поліклініці, в інфекційному відділенні, в пральні. Треба упорядковувати територію, щоб вона була більш ухожена, красивіша, фасади, будівель, ремонти і так далі. Значить, є потреба ще в деяких апаратах, котрі нам потребуємо. Впливає на медицину і важка економічна ситуація в країні. Коштів, які виділяє держава, катастрофічно не вистачає. Тим часом ціни на ліки та інші медичні препарати тільки зростають. Медицина є затратно-ресурсна. І, звичайно, ця ситуація, котра є у нас, нас не задовільняє, і людей не задовільняє. Тому що є очереді, є недостатньо ліків, є недостатні умови перебування для матері і дитини. Нам би хотілося того всього краще. Но ми знаємо, що ситуація економічно важка. Ми будемо з нашого боку старатися впроваджувати нові технології і старатися для людей, щоб покращувати умови як лікування, перебування, так і діагностики. Зараз у лікарні працює 5 заслужених лікарів України, 5 кандидатів медичних наук. Більшість лікарів мають вищу категорію. Закладу є чим гордитися, однак багато що ще потрібно зробити. Тому тут щиро сподіваються як на підтримку з боку держави, так і на благодійників та волонтерів, адже від цього залежить здоров'я наших дітей.